дня, шановні колеги. Я Пінчук Ірина, директор Інституту психіатрії Київського національного університету імені Тараса Шевченка і є модератором сьогоднішнього вебінару. Тема сьогоднішнього вебінару – психічне здоров'я в умовах пандемії COVID. Дозвольте всіх привітати і представити сьогоднішніх спікерів нашого вебінару. Першим спікером в нас сьогодні Аліса Ладик-Бризгалова, Всесвітня організація охорони здоров'я, офіс в Україні, з інформацією, презентацією про психосоціальні аспекти пандемії COVID-19. Другим спікером в нас є професор Роберт Ван Ворен, міжнародна організація «Глобальна ініціатива в психіатрії», і з доповіддю «Міжнародний захід разом на відстані як інструмент дестигматизації в сфері психічного здоров'я». Третім спікером буду я. Я надам інформацію про професійні стрес у медичних працівників в період пандемії COVID-19. І четвертий спікер – Альберт Фельдман, Інститут стратегічних досліджень імені Голди Меєр, з темою створення соціально-психологічної моделі гарячої лінії стоп-паніка в умовах карантинних заходів пандемії COVID-19. Наш вебінар буде проходити протягом години. Якщо в нас буде час, ми будемо проведемо дискусію, будемо задавати питання. Є також прохання під час доповіді писати свої питання для спікерів в чат, і ми протягом виступів будемо надавати ці доповіді. А зараз я хочу надати слово першому спікеру Алісі Бризгаловій Ладик. Доброго дня, шановні колеги. Дякую, пані Ірино. Сподіваюсь, мене чутно. Мене звуть Аліса Ладик-Бризгалова, та я спеціаліст з психічного здоров'я Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні, а також співголова робочої групи з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, яка працює в Україні, в системі гуманітарного реагування ООН. Я дуже рада вас вітати від імені Бюро ВОЗ в Україні та хочу подякувати організаторам International Society of Substance Use Professionals, а також Інституту психіатрії університету імені Тараса Шевченка, а також подякувати учасникам, які приєднались, за приділення уваги темі психічного здоров'я як важливої складової глобального реагування на пандемію COVID. Зараз, з вашого дозволу, я вимкну відео та ми переключимось на презентацію. Дякую. Окей, добре, все працює. Спершу хочу зазначити, що психічне здоров'я під час пандемії зараз є пріоритетною сферою на самому високому рівні ООН та ВОЗ. Та 13 травня 2020 року генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерес закликав уряди, громадське суспільство, органи охорони здоров'я та інших людей терміново зібратися разом для вирішення аспекту психічного здоров'я цієї пандемії. Генеральний секретар зазначив, що психічне здоров'я лежить в основі нашого людства. Це дозволяє нам вести повноцінне життя та бути частиною суспільства. Але вірус COVID-19 не тільки атакує наше фізичне здоров'я, а також посилює психологічні страждання. Також він зазначив, що послуги психічного здоров'я є та мають бути невід'ємною частиною всього державного реагування на COVID-19.
Заява генерального секретаря ООН також супроводжувалась виданням концепції щодо COVID-19 та потреби діяти щодо психічного здоров'я, яка є доступною на сайті ООН. Також генеральний директор зазначив, що коли ми подолаємо пандемію, ми також маємо думати та привнести більше послуг з психічного здоров'я, які надаються на рівні спільноти, та впевнитись, що психічне здоров'я включене в загальне охоплення послугами з охорони здоров'я. Нагадаю хронологію подій, декілька слів. Перший випадок був зафіксований у листопаді у китайському місті Ухань, і далі хвороба почала швидко розповсюджуватись. На той момент це були ще поодинокі випадки в межах міста, але вже 26 січня подія була оголошена ВОЗ надзвичайною ситуацією з дуже високим ризиком на рівні країни, а також високим ризиком на регіональному рівні та глобальному рівні. Ці оцінки досить швидко переглядалися, та вже 11 березня ВОЗ охарактеризувала спалах як пандемію. Вам, мабуть, всім добре знайомі цифри та статистика щодо ситуації в Україні. Хочу лише зазначити, що станом на 2 червня це 24 тисячі людей. 19% з них – це медичні працівники, які мають підтверджене інфікування COVID-19. Та хочу зазначити, що незважаючи на пом'якшення карантинних заходів, варто пам'ятати, що пандемія COVID-19 – це не спринт, а скоріше марафон. Тому ця статистика буде збільшуватись часом, та необхідно бути готовим та попереджувати, наскільки це можливо, і негативні наслідки для благополуччя та психічного здоров'я населення, а також осіб, які залучені до реагування. Ми знаємо, що у будь-якій епідемії люди зазвичай відчувають стрес та стурбованість. Поширені реакції людей, які постраждали, як прямо, так і опосередковано, можуть включати страх захворіти і померти, уникання закладів охорони здоров'я через страх інфікування під час лікування, страх втрати домогосподарств, неможливості працювати під час ізоляції, а також звільнення з роботи. Страх соціального виключення, поміщення в карантин через асоціювання із захворюванням, відчуття безпорадності, страх розлуки з близькими, ризик відмови дбати про уразливі верстви населення через те, що піклувальники можуть бути ізольовані у карантині. Страх перед повторним досвідом, пережитим під час попередньої епідемії, також можливий. Це є поширені реакції для будь-якої епідемії. Та що стосується конкретних специфічних для спалаху COVID, для пандемії COVID чинників, це ризик бути інфікованим чи інфікувати інших. Це симптоми інших проблем зі здоров'ям, які часто, наприклад, лихоманка, можуть помилково вважатись проявом COVID-19 хвороби та призводити до страху інфікування. Окрім того, доглядачі можуть почуватися занепокоєними через те, що їхні діти, наприклад, залишаються вдома самі через закриття шкіл, без належного догляду або підтримки. Також слід звернути увагу на те, що під час карантину можливе зростання випадків домашнього насильства через те, що люди перебувають протягом довгого терміну в одній квартирі. Також ризик погіршення фізичного, психічного здоров'я вразливих осіб, наприклад, осіб старшого віку, осіб з інвалідністю, соматичними захворюваннями. Тож це специфічні стресові фактори для пандемії COVID.
А також хочу трохи торкнутися факторів, що стосуються саме медичних працівників. Це що ковід привносить в життя медичної спільноти, це суворі заходи біобезпеки та виснаження через їх використання фізичне та психологічне. Підвищені умови, вимоги до умов праці, можливо, недостатня в деяких випадках недостатнє забезпечення засобами захисту, недостатня особиста спроможність реалізовувати базову турботу про себе, а також недостатня інформація про довгострокову взаємодію з особами, інфікованими ковід. Важливим моментом пандемії COVID-19 є стигма. Через стигму люди, які потребують медичної допомоги, можуть її уникати і не повідомляти, наприклад, про свої симптоми, що може мати серйозні наслідки з точки зору розповсюдження інфекції. Тож через стигму люди можуть не отримувати вчасно допомогу, та це впливає на прогноз перебігу захворювання та його наслідки. Окрім того, стигма має серйозні та довготривалі наслідки для психічного здоров'я та благополуччя населення. Стигма призводить до порушення прав людини, вона може призвести до порушення життя родини. Та докази чітко показують, що стигма та страх перед інфекційними хворобами перешкоджають впровадженню необхідних заходів щодо реагування на пандемію та подолання наслідків. Але тільки факти, а не страх, можуть зупинити поширення епідемії. Є дуже прості, але дієві речі, які ми можемо зробити з вами прямо зараз для подолання стигми. Що ми можемо зробити? Ми можемо використовувати відповідну термінологію, яка зменшує стигму. Це термінологія, яка відокремлює людину від вірусу. Наприклад, люди, які мають COVID-19. Не варто застосовувати терміни, які надають людині ідентичність з вірусом. Наприклад, випадок COVID-сім'я або ковідівська людина, ситуація. Важливо передавати та просувати точну інформацію з надійних джерел, користуватись джерелами Міністерства охорони здоров'я або Всесвітньої організації охорони здоров'я, та в тому числі обговорювати точну інформацію з колегами та активно виправляти хибні уявлення та інформаційні помилки серед оточення. Щодо загальних принципів організації допомоги з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки під час надзвичайних ситуацій та гуманітарних станів, хочу коротко ознайомити вас із так званою пірамідою втручань міжвідомчого постійного комітету ООН, яка рекомендує починати допомогу із задоволення базових фізичних потреб. Наприклад, це відпочинок, сон, проживання, харчування при інтенсивній роботі в лікарні. Це можуть бути надані тимчасові можливості проживати біля лікарні, наприклад. Також безпека працівників на першому плані, це засоби індивідуального захисту, чіткі протоколи дій на місцях і таке інше. Тобто це є основою піраміди, та без цього не будуть добре працювати наступні вищі рівні. Якщо людина не має засобів захисту та відчуває, що її здоров'я або життя знаходиться під загрозою, то навряд психологічна підтримка та психологічні втручання будуть працювати добре для неї. Окрім того, більшість проблем вирішується вже на цьому етапі, та наступні рівні допомоги можуть бути непотрібні.
На другому рівні є підтримка спільноти та її сім'ї. Це також дуже важливий елемент. Та на цьому етапі дуже важливо надати людині доступну та чітку інформацію, надати підтримку з боку сім'ї, можливість спілкуватись з оточенням, якщо, наприклад, особа на карантині, спілкуватись з колегами, підтримувати соціальні зв'язки. І саме тут також дуже важливим фактором є стигма та засоби її подолання. Третій рівень – це цільова неспеціалізована підтримка. Це, наприклад, перша психологічна допомога та підтримка. Вона може знадобитись для меншої кількості людей. Проте важливо, щоб вони знали, як можна надавати таку підтримку один одному, або до кого можна звернутись в разі необхідності отримати таку допомогу. Та останній рівень – це спеціалізовані послуги, які можуть знадобитись ще для меншої кількості людей, проте також важливо, щоб інформація, де вони можуть її отримати, була доступна для всіх людей. У відповідь на виклики, які привносить пандемія, зокрема для психічного здоров'я та психосоціального благополуччя людей, глобальна робоча група з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, а також міжвідомчий постійний комітет ООН і Всесвітня організація охорони здоров'я розробила низку керівних документів щодо різних аспектів психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в умовах пандемії. Та я коротко ознайомлю вас з їх переліком, та всі вони доступні на сайтах відповідних організацій, також сторінці робочої групи психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в Україні. Ці перші три керівництва МПК ООН були дуже швидко створені завдяки зусиллям провідних фахівців світу з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в умовах надзвичайних ситуацій, та надають всю необхідну інформацію та рекомендації щодо організації допомоги населенню та забезпеченню благополуччя працівників, які надають цю допомогу в умовах пандемії COVID-19. Як ви бачите, друге за переліком керівництва вже перекладено українською мовою, та інші два зараз у процесі перекладу українською мовою та скоро будуть доступні. Діти – це особлива група населення, яка потребує особливого підходу у наданні інформації, а також психосоціальної підтримки під час стресової ситуації, якою є пандемія COVID-19. Та дітям важливо надавати інформацію у доступній формі, а також, якщо це можливо, під час гри, тобто у формі гри або дитячої історії. Тож, міжвідомчий постійний комітет презентував нещодавно книжку для дітей у формі казки, яка розповідає про коронавірус, а також ситуацію з ним в світі, а також заходи безпеки для дитини, тобто як правильно мити руки, як чихати у лікоть, як зберігати фізичну дистанцію. Зараз на сьогодні вона перекладена більше ніж 90 мовами, та українська мова була одна з перших. Тобто вона доступна також українською мовою. Та переходячи до керівництв Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо COVID-19, перш за все хочу зазначити керівний документ щодо ведення коронавірусної хвороби для клініцистів.
та окрема глава в цьому керівництві присвячена веденню неврологічних та психічних проявів перебігу нової коронавірусної хвороби. Тут зазначені ризики та заходи щодо попередження, наприклад, розвитку делірію, особливостей застосування деяких психотропних, зокрема седативних лікарських засобів при ажитації та застереження щодо їх застосування з урахуванням можливого впливу на дихальну функцію, рекомендації щодо ведення розладів сну, рекомендації з надання психосоціальної підтримки під час лікування цієї хвороби у загальній практиці. Тобто цей документ був декілька днів тому оновлений та є доступним на сайті. Та наступний документ – це ілюстрований інструмент для самодопомоги для дорослих, які піддаються впливу несприятливих обставин або живуть в них, і, зокрема, таких як пандемії та інші надзвичайні ситуації. Це керівництво планується до перекладу українською мовою та буде, сподіваємось, скоро доступне для українського населення. А також ви тут бачите такі вже традиційні документи, які використовуються в більшості стран, які стикаються з надзвичайними станами. Це перша психологічна допомога та керівництво зведення поширених психічних розладів в умовах надзвичайних ситуацій. MHCAP – це керівництво Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також наостаннє хочу ознайомити вас з продуктом, який було розроблено саме в Україні, бюро ВОЗ в Україні з Центром громадського здоров'я МОЗ України. Це навчальний курс для медичних працівників, який складається з трьох модулів, з трьох тренінгів та четвертого модулю робочої зустрічі з керівником закладу охорони здоров'я після проведення тренінгів. Цей курс дозволяє підвищити обізнаність медичних працівників та керівників закладів охорони здоров'я щодо аспектів психічного здоров'я і психосоціальної підтримки населення під час криз та надзвичайних ситуацій, зокрема пандемії COVID, а також щодо збереження психосоціального благополуччя медичних працівників. Під час проведення навчання медичні працівники цього курсу знайомляться з принципами ефективної комунікації, загальними рекомендаціями щодо управління стресом, спеціальними техніками управління стресом, ведення окремих станів та груп населення, а також принципами самодопомоги та управління стресом під час надзвичайних ситуацій. Перший модуль розроблений для керівників закладів охорони здоров'я з метою ознайомити їх з базовими принципами допомоги та організації такої допомоги у закладі. Наступний модуль щодо надання допомоги населенню працівниками медичних закладів, тобто він для працівників медичних закладів. Третій модуль також для працівників медичних закладів, але вже як саме турбуватись про своє власне благополуччя та психічне здоров'я. Тобто це тренінг із самодопомоги. Та четвертий модуль – це робоча зустріч з керівниками закладу охорони здоров'я з метою сприяння розробки механізмів допомоги з психічного здоров'я у закладі під час підготовки до COVID, реагування, а також відновлення. Цей тренінг доступний, тобто цей пакет тренінговий доступний за запитом в бюро ВОЗ в Україні. Та також хочу коротко зробити висновки, що пандемія COVID-19 має значущий негативний вплив на психічне здоров'я та благополуччя населення. Вона вимагає відповідних заходів
на рівні країни. Вони мають бути інтегровані до реагування на спалах COVID-19. Особливу увагу варто приділяти питанням стигми та їх та реагуванню на цю проблему. А також важливим є психічне здоров'я та психосоціальне благополуччя працівників, залучених до реагування, тому що саме вони є важливим фактором подолання цієї пандемії. Дякую за увагу. Зараз я, можливо, повідомлю колегам, які говорять англійською мовою, що вони мають добре, вже ввімкнули другу презентацію. Тобто, дякую за увагу ще раз, та я передаю слово наступному спікеру. Дякую. Роберт, мы вас не чуем. Да, понял. Извините. Тина, Роберт, вам, пожалуйста, слово. Да, извините, я нажмал кнопку, которую мне надо было, еще не надо было нажимать. Вот, давайте, вот стараюсь поставить вот мою презентацию на экран. Это вам все видно? Ирина, видно, да? Да. Хорошо, я вам коротко хочу рассказать про компанию, которую наша организация «Глобальная инициатива по психиатрии» развивала во время пандемии. Цель нашей компании состоит в том, что уже в начале как-то страна закрыли... Минутка, я что-то не делал правильно... Или все в порядке? Видимо, все окей. Значит, когда начали вот эта кампания, нам казалось, что эта терминология социальная дистанция или социальное дистанцирование имел очень плохой эффект. Это некая угроза именно для тех, которые всегда уже находятся в социальной изоляции из-за психического вот расстройства или психической или физической инвалидности, или люди из старого возраста, которые либо живут дома, либо живут в домах вот престарелых, и которые очень часто находятся в одиночке и имеют очень мало контакта. И для них вот это название «социальное дистанцирование» это имело очень плохой эффект. Кроме этого, есть очень много людей, которые имеют какие-то вот лабильности, можно сказать, и эта пандемия, и вот все эти меры, которые приняты, действовали на их состояние и попали в проблематическую ситуацию или обострение. И это не только мы, которые объявили, что вот социальное дистанцирование – это не то слово, то же, как вы видите, вот ВОЗ сразу вот тоже заявил, что надо идти из социального дистанцирования на физическое дистанцирование. Это вот мне сегодня утром прислали, это данные из Соединенных Штатов, которые поддерживают то, о чем я говорю. Значит, первое, что мы делали, это мы открывали Facebook COVID-19 and Mental Health, в котором мы постоянно поставили материалы, которые публиковались в прессе или которые опубликовали другие организации и учреждения, как и ВОЗ. Потом, и сейчас уже 4500 людей подключили к этому Фейсбуку, и очень много зрителей, и очень много используют. Потом мы
придумали название нашей компании. Придумали название Mind the Gap. Как вы, может быть, знаете, вот в Лондоне вот это постоянно кричат вот в метро, когда закроются двери. Gap – это вот то, что между платформой и поезд. И Mind the Gap – значит, будьте осторожны, есть вот эта самая вот дырка. Ну, это имеет для нас тоже дополнительное его понимание, потому что mind – это вот ум, и mind the gap – значит, надо подумать об этой пространстве между людьми. Именно на английском языке это очень хорошо действует. Мы создали веб-сайт, вы можете посмотреть у себя, www.covidandmentalhealth.eu. Вот внизу это я указал вот наш Facebook. И так выглядит наш сайт. Вот наши материалы переводили на очень много языка. Это, по-моему, один из индийских языков, который вы сейчас видите. Но это постоянно крутит вот на сайт. И на сайте есть вот часть, которая касается именно программы Mind the Gap. Вот, первое, вот на сайте есть вот этот FGIP documents, документы FGIP-а. Это документы, которые мы развивали и для менеджера, и клиентов в психиатрических учреждениях и психоневрологических интернатов, в котором очень просто и коротко объяснили, вот как можно попробовать остановить пандемию или заборонить просто после инфекции в учреждениях. Есть и часть другие документы, там материалы от ВОЗа, другие организации на разных языках, которые можно скачать и использовать. И потом вот этот часть вот Mind the Gap, это третья часть, и это выглядит вот так. С одной стороны есть логотипы. У нас сейчас 40 языков. Значит, наше лого можно скачать и использовать у себя на Facebook или другие методы, вот социальные медиа. Там есть и баннеры всякие на всех этих языках, от албанского до зулу. Там есть часть видео. Мы начали делать такие короткие видео, объясняя вот нашу программу. Это вот видео, которое университет в Литве делал по поводу компании. И у нас уже больше 50 послов, люди, которые согласились участвовать в этой программе. Там есть ведущий психиатр Хелен Херман, председатель Всемирной ассоциации психиатров Норман Саториус, многие разные. Там есть бизнесмены, там есть актеры, актрисы, очень много из очень много разных стран. Реакции было гораздо больше, чем мы ожидали, потому что, наверное, из-за того, что когда мы начали, именно в тот момент вот пресса начала публиковать материалы о том, что да, есть вот эта пандемия, но психический эффект вот эта пандемия. Это может быть вот следующая пандемия, которая перед нами. Это не только люди, которые работали в больницах, которые видели все вот эти люди вокруг себя в реанимации, которые умерли. Люди, которые работают в домах престарелых. В Голландии, например, 50% тех, которые умерли, это именно в этих учреждениях. Но тоже будут очень многие, которые потеряют свою работу, молодые, которые уже не понимают, как развивать свою карьеру, потому что очень много неясно, и экономика рухнет. И, как я говорил, есть многие, которые жили вот в обществе, которые имели свои вот какие-то проблемы, но сейчас видно вот у них обострение, а и они как-то вот в панике, что будет дальше. Я назвал, у нас вот сейчас 40 языков, все вот эти баннеры и логотипы мы перевели, и они доступны на сайт. Больше 50 организаций подключились, это большой вот платформ организации, это из Бангладеша, Сомалия, из Англии, Литва, Украина, многих стран,
Там многие международные организации, Всемирная ассоциация психиатров, World Federation for Mental Health и многие другие. И вот наши посла, которые поддерживают нашу компанию и с которыми будем работать и дальше. В Литве мы создали новую вот компанию, отдельную для Литвы. Нам очень помогло университет, на который я работаю, Витаутус Магнус, Витаутус Великого в Каунасе, потому что у нас очень многие иностранные студенты, которые попали в тупик, они приехали на программу Erasmus и в марте закрыл университет, они сидят у себя в общежитии, все на онлайн-режим. Нет баров, нет дискотеков, нет вот нормальной студенческой жизни, и очень многих из них имеют вот проблемы. И другая проблема – это литовские студенты, которые за границу и тоже попали там в тупик, они не могли их вернуть домой. И, как я говорю, есть третий контингент – это студенты, которые планировали вот свою жизнь, которые хотели после лета поехать за границу, которые хотели ехать на стажировку, и вдруг непонятно, что будет дальше. В Литве очень успешно вот две вещи. МИД официально подключился. Там налево это Линас Линкевичус, министр иностранных дел. Они официально участвуют в нашей программе. И тоже пресс-агентство подключилось, ЛРТ. И они официально заявили, что они больше не будут использовать эту терминологию социальное дистанцирование, но переходят на социальную солидарность и физическое дистанцирование. И сейчас, через неделю, они начинают на телевидении и на радио объявить вот эту программу. Они делали специальные ролики, и они очень активно нас поддерживают. Южная Африка сейчас мы готовим программу. Там локдаун из-за ковида очень жестокий. Немножко сейчас мягчили вот ситуацию, но там все только что начинается. И они ожидают пик пандемии только в конце августа, в начале сентября. Но цифры там есть некоторые вот политики, которые считают, что, наверное, как минимум 40 тысяч людей еще будут умереть. И самая большая проблема, конечно, это в этих тауншипах, вот вокруг больших городах, в которых живут очень тесно, в очень ужасных, сложных условиях, санитарных и другие. И там, наверное, будут очень много погибать. Значит, там программа будет на 5 языках. Страна имеет 11, но это слишком сложно. Там есть несколько вот главных языков. Значит, программа будет на английском, конечно. Будет на Шона, будет на Зулу, на Хоса и на Южное Шота. И на Африканс. Значит, 5 языков, чтобы иметь возможность для всех вот жителей Южной Африки этом, ну, как-то вот познакомиться. Сейчас начали программу в Украине. Украина – это для нас, ну, как сказать, особая страна. Мы уже 30 лет работаем в Украине. И сразу после начала вот пандемии мы начали собирать деньги, чтобы покупать PPE, Personal Protective Equipment, значит, маски, термометры, эти костюмы. Собирали около 4000 евро, помогли несколько психбольниц и ПНИ, психоневрологические интернаты в Киеве и в Киевской области. Две недели назад МИД Литовский нам давал 6000 этих медицинских щитов, которые сейчас распространяются. И мы ждем еще сейчас дополнительное финансирование от Евросоюза, чтобы покупать материалы побольше и распространять среди учреждений. Вот это вот эти щиты, там, которые литовцы нам давали, Lithuania Stronger Together. Там есть фотография и из учреждений, которые получили нашу помощь. Значит, цель в Украине немножко другая. Это как общая цель
попробовать убедить людей перейти на на другую терминологию, но мы тоже хотим это использовать как кампанию в защиту тех, которые находятся в психоневрологических интернатах в Украине. 41 тысяч человек, которые, ну, большинство которых никогда не будут выйти на улицу, и многие в Украине вообще не знают, что вот эти учреждения существуют. И главная мысль вот этой кампании, что да, для вас вот все эти ограничения из-за ковида, из-за пандемии, это может быть очень сложно, но есть люди, для которых это совершенно нормально, это нормальная жизнь. И у них еще дополнительные ограничения сейчас, и почти нет контакта с людьми вне учреждения. Это ваш украинский сайт. Если вы ходите на вот сайт, тогда вы увидите Украина, и там вот на три языка: украинская, крымско-татарская и русский язык. Это организации в Украине, которые поддерживают эту программу. Наверное, будут и другие подключиться. Это вот крымско-татарский вариант. Там тексты на крымско-татарском, и там будут и посла крымско-татары, там вот эти баннеры и так далее на их язык. Вот. И это украинский вариант, который финансируется в рамках проекта Евросоюза, который уже 2 года действует, который именно направлен на защиту жителей психоневрологических интернатов. И это вот наши первые украинские посла. Пока актрисы, актеры, поэт, вот серии «Жедан», будут и другие, и мы тоже собираемся делать вот клипы, видеоклипы, которые будут на сайте, которые будут в соцмедиа, и которые, может быть, и будем как-то показать на другие вот медиа в Украине. Вот и все. Спасибо вам за внимание. Спасибо огромное, Роберт. Следующая презентация будет моя. Я надеюсь, что ее видно. Я в своей презентации хочу розказати про дослідження, яке було проведено Інститутом психіатрії Київського національного університету імені Тараса Шевченка з метою вивчення сприйняття ризику стресових факторів та способів впоратися зі стресом лікарів, медичних сестер, інших медичних працівників під час спалаху епідемії COVID в Україні. Взагалі, пандемія COVID спровокувала появу нових викликів і взагалі в світі, і у нас в країні. Стрімке поширення коронавірусної хвороби, воно обумовлює виникнення взагалі безпрецедентної ситуації, змушуючи медичних працівників приймати термінові і іноді дуже тяжкі рішення в умовах надзвичайного тиску. Окрім того, медичні працівники сьогодні входять до групи ризику інфікування COVID, і їх психоемоційний стан може страждати і як в умовах ліквідації COVID, так і тривало після цього. І взагалі це має потребувати великої уваги і у нас в країні, і взагалі в світі. Дослідження було проведено серед 1100 медичних працівників з усіх регіонів України методом онлайн-опитування. Дана анкета була розроблена на основі опитувальників, які були використані в подібних дослідженнях раніше в світі. Ми взяли досвід італійських і китайських колег. Перший варіант анкети містив 55 окремих питань, проте після початкового перекладу та тестування
тестування. Анкету було скорочено до 40 питань, і потім всі питання були об'єднані в 19 загальних питань. І фінальна версія включала 3 групи питань, аналіз відповідей, на які послужив основою даного дослідження. Перша група питань – це були типи реагування на ситуацію в зв'язку з COVID. Друга група питань – це фактори, що впливають на виникнення стресу. І третя – фактори, які спричиняють подолання стресу. Дана версія анкети була розміщена на сайтах і в університеті Шевченка, і на сайті Асоціації психіатрів. Вона була поширена в соціальну мережу, в Фейсбуці була розміщена і було отримано, ну, на сьогодні вже ми маємо 1700 відповідей, але ми перший такий аналіз зробили, коли отримали 1100 відповідей. Це анкетування здійснювалося протягом 3 тижнів. На момент початку, це було 30 березня, в Україні було зареєстровано 548 хворих на COVID-19 і було 13 летальних випадків. При завершенні, через 3 тижні, в Україні вже було 6125 хворих і помер вже 161 пацієнт. Серед усіх респондентів основну частину склали медичні працівники жіночої статі. Це було майже 80%. За віком всі опитані розподілилися таким чином. До 30 років – це 16%, від 30 до 1 до 60 років – 75%, і старше 60 років – 8%. Серед них лікарі склали 695 осіб, і це було 15%. Третину анкетованих склали лікарі сімейної медицини. Представленість лікарів інших спеціальностей була від 1 до 6%. Основним місцем роботи у майже 38% респондентів були центри та амбулаторії первинної медико-санітарної допомоги. 478 працівників працювали в стаціонарних лікувальних умовах, 17 в інфекційних лікарнях, 191 в інших медичних закладах. Безпосередньо допомогу хворим з COVID-19 надавали 170 медичних працівників з числа тих, хто взяли участь в анкетуванні. За результатами анкетування медичних працівників ми провели такий аналіз 3 груп, пов'язаних з професійним стресом. Перша група була представлена типами реагування на ситуацію в зв'язку з COVID-19. Емоційна реакція у виді тривожності і страху відзначена майже половиною респондентів – 49%. І лише третина – 33% – заперечували їх наявність, тоді як 17,5% медиків не змогли дати певну відповідь на дане питання. Таким чином, для більшості опитаних медичних працівників епідемія COVID-19 є емоційно значущою проблемою. Разом з тим, роздратування, пов'язане зі збільшенням навантаження в порівнянні із співробітниками, які не працюють з COVID-19, відзначили 22% респондентів. І більшість із них, 65%, дали негативну відповідь. 13% не визначились в цьому відношенні. Наступним питанням, яке ми з'ясовували, це були зміни поведінки у зв'язку з COVID-19. І дозволили виявити, що більшість респондентів, а саме 59,9% намагаються дотримуватися заходів особистої безпеки шляхом зменшення контактів з пацієнтами з COVID-19. Разом з тим, лише незначна частина опитаних відповіли про те, що вони думають залишити роботу.
Це було 9,5% медичних працівників. Намір піти на лікарняний в нинішній ситуації висловили тільки 7,6% медиків. Це свідчить, що переважна більшість респондентів мають намір продовжувати свою професійну діяльність в період епідемії, незважаючи на виражене психоемоціональне навантаження і загрозу для здоров'я і життя. Важливим фактором, асоційованим із стресом, звичайно, є взаємини в професійному та особистісному середовищі, відчуття підтримки з боку оточення і взагалі як в родині, так і на роботі. 31,2% опитаних вказали на те, що у них виникає відчуття, що оточуючі уникають контакту з ними через контакт з людьми, які мають COVID-19. Таким чином, саме відповідь на ці три питання відображає особливості реагування медичних працівників на ситуацію з COVID і дозволяє визначити такі значущі для більшості респондентів факти, а саме емоційний – це тривожність і страх, і поведінковий – це обмеження контактів з пацієнтами COVID-19. Наступний блок питань – це з'ясування факторів, що впливають на виникнення стресу медичних працівників. Великий стрес викликає у медиків 49% загроза передачі COVID-19 своїм родичам чи друзям, 47,8% відповіді – відсутність чи недостатність засобів захисту, 47,6% – це бути присутніми і бачити, як вмирають пацієнти. До групи факторів з відносно низькою стресогенністю можна віднести труднощі дістатися до роботи, не викликає стрес майже у половини опитаних – 49%, і викликає легкий стрес у 25%. Необхідність щоденного застосування засобів захисту не викликає стрес 35,5%, викликає легкий стрес 41%. І недостатність персоналу в установі викликає, не викликає стрес 31% і викликає легкий стрес 37%. Серед факторів, що спричиняють подолання стресу, 59% – це відсутність зараження у близьких людей, 52% – відсутність хворих серед персоналу, 49% – це одужання хворих. Велике значення респонденти надали можливості отримання підтримки як з боку сім'ї, так і від друзів. Повністю допомагає, відповіли 42%, частково допомагає 40%. З боку колег допомагає 30%, частково допомагає 48%. Для зняття напруги медичні працівники оцінювали два способи – можливість займатися спортом і активним дозвіллям. Відповідь допомагає 33%, частково допомагає 38,7%. І можливість виплеснути емоції повністю допомагає 15% і частково 37% серед опитаних. Фактором відсутність новин у засобі масової інформації про COVID-19, зокрема про випадки смерті в якості протидії стресу, 30% респондентів оцінили, як повністю допомагає, і 39% допомагає частково. Звертає на себе увагу аналіз думок про додаткову компенсацію за роботу з пацієнтами COVID-19. Третина респондентів, 35,1%, вважає, що цей фактор не допомагає подолати стрес.
25,9% допомагає частково, і тільки 22% не визначилися з відповіддю. А 18% вказали, що даний фактор повністю допомагає в подоланні стресу. Представлені дані свідчать про те, що матеріальне стимулювання в даній ситуації не має безумовного пріоритету, незважаючи на те, як сьогодні це представлено в засобах масової інформації. Проведений аналіз результатів онлайн-опитування продемонстрував надзвичайну актуальність проблем професійного стресу у медичних працівників в умовах пандемії COVID-19. Отримані дані в даному дослідженні мають стати початком для розробки комплексних профілактичних і реабілітаційних заходів, які стабілізують психоемоційний стан медичних працівників та взагалі підвищують якість надання медичної допомоги у нас в країні. Дякую за увагу і передаю слово наступному. Спікеру. Говоріть. Доброго дня, дорогі колеги. Надіюсь, що мене слышно. Приветствую вас з українсько-венгерської границы. Прошу прощения за то, що я не могу присутствовать в відеоформаті. Слышно меня или нет? Слышно. Итак, Институт Голды Мейер совместно с Институтом психиатрии Киевского национального университета имени Шевченко создали в рамках преодоления последствий пандемии коронавируса, пандемии COVID-19, создали прямую линию, прямую горячую линию для того, чтобы можно было справиться с населением, с последствиями того психологического шока, психологической проблемы, которая возникала у них в связи с изоляцией. Значит, мы изучили... Можно, пожалуйста, на доступный слайд? Next. Next slide, please. Значит, мы обратились к нашим коллегам, психиатрам, психологам Украины, психотерапевтам и при поддержке Ассоциации психиатров Украины, Украинской ассоциации психологов, ну и, естественно, сотрудников руководства Киевского национального университета имени Шевченко и Института психиатрии очень сжатые сроки, буквально в течение нескольких дней, создали такую прямую горячую линию, которая позволила бы гражданам Украины, которым сообщили, как смогли, о том, что такая линия существует, обращаться за психологической поддержкой. Значит, каким образом мы это создавали? Мы изучили опыт других стран, ну, в частности, в наибольшей степени мы изучили опыт Израиля. Естественно, наши израильские коллеги дали максимальное количество нам советов, и ну, в дальнейшем, через несколько минут буквально я расскажу, в чем заключалась их конкретная помощь. И дальше, значит, мы разработали специальное положение об этой прямой линии, мобилизовали волонтеров, ну, все это представлено на слайде номер 3, под заголовком «Тактика работы». Мы мобилизовали волонтеров. Надо сказать, что отклик был очень хороший, очень качественный. Мы получили порядка 85 обращений, и потом это число еще увеличилось, желающих помогать бесплатно на общественных началах людям, которые бы звонили на эту горячую телефонную линию. Значит, далее, на базе опыта работы наших израильских коллег мы разработали паттерны беседы с потенциальными абонентами, они были широко распространены среди тех, кто мог интересоваться нашей поддержкой, и затем мы на уже на базе, чуть более объемный был документ, разработали скрипты
ну, по разным там тематикам. В общей сложности, мне не изменяет память, было около 10 тематик. Но после того, как была создана группа волонтеров, мы начали их обучать в дистанционной форме, провели несколько таких полуторачасовых бесед, в том числе с участием иностранных специалистов, участвовали израильские психологи, социальные работники, психиатры, грузинские социальные психиатры, ну и, естественно, украинские. То есть, ну, таким образом нам удалось тот опыт, который накоплен другими странами, максимально широко передать нашим коллегам в Украине, и что позволило им использовать его в той работе, с которой вот они столкнулись, так как, конечно, большого опыта нет. Затем мы запустили линию в формате достаточно нетрадиционном для линии горячих линий, для линий психологической и эмоциональной поддержки. Мы сделали линию абонент-оператор, затем оператор передавал, то есть абонент набирал номер телефона, который мы указывали в наших рекламах, затем оператор связывался, вносил эти данные в социальную таблицу, где их специалист получал, после чего связывался в свою очередь с абонентом. Но эта концепция абонент-оператор, интерес-абонент, она, естественно, имеет определенные сложности, но в данной ситуации, когда мы не могли создать колл-центр, так как, ну, все были в изоляции, не могли перемещаться, это было единственное возможное участие, единственная возможная форма работы. Затем мы подключили прямые телефоны наших специалистов, наших волонтеров, многие из них выделили специальные номера телефонов, и в конечной фазе вот, работы во время карантина мы рекламировали как наш телефон основной, бесплатный, который был предоставлен институтом психиатрии, так и порядка 20 телефонов прямых, самых разных линий украинских, для того, чтобы абоненты, у которых есть срочные вопросы или которые не хотят оставлять свои данные оператору, могли бы набрать психолога. Ну и дальше мы начали проводить регулярные дистанционные разборы различных ситуаций. Ну и это можно даже рассматривать как групповую супервизию. Next slide, пожалуйста. Next. Значит, также мы создали линию чуть позже, буквально через несколько недель, по инициативе Офиса реформ Национальной академии наук Украины. Мы создали линию поддержки для медицинских работников. Ну, надо сказать, что мы не получили должного эффекта от ее работы, потому что, ну, медицинские работники, несмотря на то, что мы понимаем, что они пребывали в тяжелом психологическом состоянии, на мой взгляд, у них не было достаточной, так сказать, эмоциональной мотивации набирать специалиста и получать соответствующую поддержку, потому что, ну, мы потом проанализировали, почему это происходит, им, скорее всего, медицинским работникам, которые, может быть, даже испытывали определенные психологические затруднения, им казалось, что на той стороне не находятся специалисты достаточного уровня квалификации, к которым они могут обратиться. Мы исправили эту небольшую ошибку и затем начали уже рекламировать и распространять информацию об этой линии с указанием регалий, очень высокопоставленных и освещенных, как говорят на украинском, да, продвинутых психиатров и психологов, которые могли бы оказывать помощь медицинским работникам. Next slide. Значит, основные особенности работы горячей линии «Стоп паника» — это были открытость и добровольность. Ну, то есть любой человек, который отвечал соответствующей квалификации, проходил собеседование с координаторами нашей линии, конкретно с несколькими определенными сотрудниками, значит, они подключались к данной линии. Добровольность означает, что мы не поддерживали это никак финансово, это была исключительно волонтерская работа. Значит, особенностью также являлась экстренность запуска. Буквально неделю нам понадобилось для того, чтобы мы запустили эту линию. Ну, у нас достаточно было сжатое время для того, чтобы обеспечить эффективную работу, потому что карантин, как понимаем, начался внезапно, ну и, соответственно, психологическая проблематика, как нам казалось, должна была тоже достаточно накрыть волной наших потенциальных абонентов. Но,
чуть позже я задаюсь, почему эффект был не 100% на наш взгляд. Следующее параллельное, естественно, из этого пункта шло то, что мы вынуждены были параллельно обучать наших волонтеров, так как не все из них работали на прямых линиях, на горячих линиях. Не все из них понимали и оценивали адекватно, что такое психоэмоциональная поддержка. Было очень много тех, кто пытался организовать лечение непосредственно по телефону, что не было прямой функции нашей линии, а функции ее была исключительно психоэмоциональная поддержка. Но также вот, благодаря этому обучению мы обеспечили взаимодействие более продвинутых, более образованных, более опытных специалистов, тех, которые только начинали учиться. Также следует отметить, одной из особенностей был очень широкий спектр триггеров звонков. То есть, на самом деле звонили по самым разным поводам, и та шкала, которую на следующих слайдах вы увидите, она оказалась далеко не полной. Мы получали самые разные звонки, и в них очень часто сочеталась необходимость психоэмоциональной поддержки, неких социальных советов, неких проблематики, включая даже иногда и юридические. Ну и кроме этого мы считаем, что многим это очень сильно помогло нашим волонтерам, я имею в виду, которые остались замкнутыми тоже дома в карантине, остались без любимой работы, помогло как бы структурировать свое время, сконцентрироваться на определенной волонтерской помощи, обучиться одновременно, изучая наши материалы, участвуя в наших линиях. Ну, далее я, наверное, за нехватки времени не буду останавливаться на детальных цифрах. Вот. Вы можете их посмотреть в нашей презентации, там указаны социологические, статистические данные о том, кто обращался к нам на горячую линию. Достаточно интересно. Ну и несколько слов о том, какие были основные проблемы. Значит, естественно, это был страх за будущее, страх завтрашнего дня. Это примерно 38-39% указали эту проблему. 23% почти это был страх смерти, страх заболеть. 22% это изменение режима жизни, бессонница, проблемы с приемом пищи в той или иной степени. Около 21% кризис отношений внутри семьи, внутри домохозяйства, депрессивное настроение, в отличие от того, как в других странах происходило, мы получили всего данные 19%. Ну и дефицит информации, нехватка непонимания ситуации и вот такая общая расстроенность от 17%. Ну и безвыходность, критические восприятия нынешнего положения, это около 14%. Какие проблемы мы определили в рамках горячей линии? Значит, мы поняли, что у абонента существует выраженное недоверие к возможностям бесплатной профессиональной помощи. Есть серьезные такие ощущения недоверия тому, что на волонтерских основах может оказываться квалифицированная помощь. Проблема следующая была связана с стигматизацией, с тем, что часто психиатры и психологи очень часто сталкиваются с тем, что само понятие внедрения в вашу психологическую область является проблематичным, и большинство хотят оградить ее от любых вмешательств, и боятся психиатров, боятся обращения к психологам, считают, что таким образом они станут выглядеть не совсем сильными или не совсем адекватными. То есть эта стигматизация, на наш взгляд, очень сильно мешала тому увеличению числа наших абонентов. К сожалению, нас подвела реклама, то есть мы рассчитывали, что социальные сети активно подхватят нашу инициативу. Этого не произошло в силу того, что социальные сети, не было у них, были наоборот построены алгоритмы так, чтобы информация не расширялась максимально ни через Facebook, ни через Instagram. Но, тем не менее, все равно мы максимально распространили, как могли, информацию в Facebook и Instagram, добавили соответствующую печатную рекламу, дали десятки интервью, частных, телевизионных, радио. Но при этом все равно поняли, что слабое позиционирование горячей линии, эффект новизны,
общение с этими мотивацией абонентов совершить звонок, они все-таки превалировали, и мы не получили того балла звонков, который был в Израиле, где такая линия существует давно, она позиционирована соответствующим образом. Также мешало нам отсутствие абсолютной анонимности наших абонентов, то есть вот передача некоторых данных оператора останавливала многих. Ну и также вот эта форма, она не являлась идеальной, потому что были люди, которые хотели получить помощь немедленно, а в итоге вынуждены были ее ожидать. Ну и, конечно, проблемой для нас стало и то, что мы не могли контролировать работу наших специалистов, как это происходит обычно на горячих линиях, когда все разговоры записываются, можно провести их разбор и анализ. Значит, мы решили таким образом, что этап, когда мы работали на карантине, завершен. Но мы, тем не менее, решили продолжить работу по созданию такой серьезной возможности получения психоэмоциональной поддержки. И мы с Ирьяковым, с Институтом психиатрии, решили более систематизировать эту работу и почувствовав эту нехватку, отсутствие такой горячей линии в рамках государственных органов, мы приняли решение в рамках нашей инициативной группы, группы волонтеров, о том, что мы будем эту работу продолжать. И вот на следующих двух слайдах, я понимаю, что с нехваткой времени я вряд ли уже смогу подробно об этом рассказать, подробно расписаны планы мероприятий, которые мы планируем совершить в ближайшее время. Ну и должен вам сказать, что несмотря на то, что карантин в целом сворачивается, ситуация успокаивается, мы намерены продолжить создание такого координационного штаба, если хотите, аналитического центра по работе линии психоэмоциональной поддержки в дальнейшем, для того, чтобы они были более широко распространены в Украине, для того, чтобы они были более профессиональные, чтобы был определен специальный кодекс, возможно, операторов этих линий, произведено было их обучение, ну и в дальнейшем, чтобы государственные органы могли иметь в своем арсенале возможность по разным критическим ситуациям разворачивать подобную линию поддержки, психоэмоциональной поддержки. Извините еще раз за то, что я думаю, что качество связи, тем не менее, было плохим. Тем не менее, я считал важным и нужным выступить, так как тема эта имеет определенную важность. Большое спасибо за внимание. Если будут вопросы, рад ответить буду в письменном виде, ну или в рамках каких-то наших следующих вебинаров или круглых столов. Большое спасибо. Дякую, Альберт Александрович, за вашу доповідь. Дивлячись на час, що в нас вже ми вибрали свій час, дозвольте мені сказати, що ми отримали питання. Ці питання стосуються посилання на ресурси, які були запропоновані в першій доповіді, в другій доповіді. Ми обов'язково і тим, хто ці питання задав, і всій групі, всім учасникам, зараз в нас тут 161 учасник, ми надамо ці посилання, відправимо, і деякі слайди, де є посилання і де є ресурси, ми також вам відправимо. Дозвольте мені подякувати всіх сьогоднішніх спікерів. Алісу Константіновну Ладик-Бризгалову, Роберта Ван Ворена, Фельдмана Альберта Олександровича. Дозвольте мені подякувати нашій команді, які є представниками міжнародної спільноти професіоналів, які займаються питаннями залежності на базі платформи, яких ми проводимо сьогодні наш вебінар. Дякую всім учасникам, які сьогодні прийняли участь, і зустрінемося на наступному цікавому вебінарі. Дякую всім і до побачення. Дякуємо, до побачення.